Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго вечора. Дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити гостя цієї ефірної години. Це Андрій Сухарина, політичний експерт. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Власне, сьогодні відбулося засідання Погоджувальної ради. Вже завтра народні депутати зберуться під куполом. І Верховна Рада розпочне свою роботу у сесійній залі із ухвалення закону про деокупацію. Про це під час Погоджувальної ради заявив голова парламенту Андрій Парубій. Цей тиждень розпочинаємо з питань національної безпеки та оборони. Законопроект про деокупацію, законопроект, який передбачає законодавче визначення Російської Федерації як країну-агресора. Тяжко передбачити, скільки займе часу розгляд цього законопроекту, але, очевидно, це займе кілька годин. І пропоную, щоб ми з нього розпочали наше завтрашнє засідання. Пане Андрію, ну от там, наскільки я не помиляюся, у цьому законопроекті більше як 600 поправок, з яких 347, здається, були відхилені. І це питання переноситься вже досить довго. Як гадаєте, чи вдасться депутатам все ж таки дійти до розгляду, до голосування? І чому, знову ж таки, це питання відкладається постійно? Знову ж таки, цей законопроект він дуже суперечливий, і багато речей, які не всі політичні сили на це погоджуються, але знову ж таки тут питання, чи дійшли власне до якогось компромісу, чи дійшли до якогось там, можливо, спільного бачення, в тому числі адміністрації президента, в тому числі, чи є воля адміністрації президента далі просовувати цей законопроект. Але очевидно, якщо він вже вступив на порядок денний, то є достатньо великий шанс, що він буде ухвалений. Можливо, не завтра, можливо, він займе там ще довший процес, але можливо, що вже на фінішній прямі. А про що тоді домовляються у фракціях, якщо ми бачимо, що не доходили до цього питання під час пленарних засідань до Нового року, його відклали знову ж таки, говорили про те, що немає навіть згоди між БПП і Народним фронтом, тому що президентський законопроект, який спершу був поданий, трансформувався, і багато поправок було внесено саме представниками Народного фронту, то, як гадаєте, чи дійшли згоди? Тут, насправді, дуже важко говорити, тому що це треба бути залученим у внутрішню кухню, а зі сторони дуже важко про це судити. Але факт лишається фактом, що законопроект є дуже контроверсійним, і, зокрема, можемо говорити не тільки про протидію політичних сил у парламенті, а, зокрема, і про те, що до цього законопроекту є достатньо багато критики, в тому числі зі сторони громадянського суспільства, зовнішніх експертів. В принципі, навіть сам законопроект, він ж, по суті, залишається лише, там сам навіть, якщо він прийметься, основне питання його імплементації і чи зможе він вирішити проблему конфлікту на Донбасі. А навіть якщо його прийметься, це достатньо далеко ще до вирішення самого питання конфлікту. Ще один важливий момент – це те, що у цьому законі про деокупацію не йдеться про Крим. Про це після Погоджувальної ради заявив голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Натомість голова фракції БПП Артур Герасимов висловив протилежне. Давайте послухаємо. Він просто підтверджує те, що був прийнятий законопроект, який був там. Справа в тому, що цей Крим, по великому рахунку, до цього законопроекту великої справи і немає. Тому ці гібридні форми і дозволяють мати різні судження, і дозволяють мати те, що ми можемо по-різному трактувати одне й те саме речення. І Крим, і те, що Росія є країною-агресором, чітко згадується в статтях закону. Тому це пропрацьовано з нашими кримськими колегами. Я маю на увазі представників кримських татар, я маю на увазі тих народних депутатів, які представляють Крим. І жодних розбіжностей з цієї тематики зараз немає. Чи відомо вам, чи є згадка про Крим у законопроекті, який з'явиться? На жаль, я не є виключно експертом по цьому закону, тобто я не можу там стверджувати, я можу говорити про те, що інші речі, зокрема про суспільну думку, по чому спеціалізується наш фонд, і зокрема тих факторів щодо вирішення конфлікту на Донбасі і як враховувати суспільну думку, на що погоджуються люди, на що не погоджуються. На що не погоджуються в контексті цього законопроекту? Погоджуються частково на компроміси, загалом, щодо кажуть, що ці компроміси можуть мати якийсь частковий характер. Але парадоксально, коли ми запитуємо, на які компроміси люди готові погодитися, фактично жоден з них не набирає якоїсь більшості. Тобто це є дуже компроміси, можливо, якісь дуже маленькі. Тобто щодо амністії бойовиків населення не погоджується. Щодо другої державної мови населення також не погоджується, хоча в окремих регіонах там дещо навіть є більше таких прихильників. Стосовно навіть інших аспектів, там зараз
особливого статусу Донбасу населення також не погоджується. І тут насправді достатньо багатий перелік цих компромісів, але жоден з них не є якимось таким, що ми дійсно готові піти, зокрема населення. І відповідно, якщо влада буде турбувати певні компроміси, населення на це не погодиться. І це може викликати навіть певні суспільні протести, можливо. Чому тоді ви сказали якраз, що питання щодо цього законопроекту, а чи вирішить він проблему Донбасу і чи дійсно він попливає на деокупацію окремих регіонів? Ми повинні розуміти, що власне жоден закон до кінця не може вирішити проблему Донбасу. Чому? Тому що це залежить не тільки від української сторони. На жаль, вирішення проблеми Донбасу майже повністю залежить від позиції Росії. Якщо Росія згодна вирішувати цю проблему, відповідно, воно вирішується. Українська сторона, так, звісно, ми повинні приймати рішення, які від нас залежні. Але, знову ж таки, на жаль, ми не можемо вирішити цю проблему самотужки, навіть з допомогою Європи. Все ж таки, якщо цей законопроект покликаний, скажімо так, деокупувати ці території, то чого там бракує, можливо? Відповідно, які проблеми він може вирішити? Він може вирішити принаймні частину проблем, пов'язані з трактуваннями. З трактуваннями так званої терористичної операції, з трактуваннями того, що Росія країна-агресор і т.д. і т.п. Це певні те, що про що спостерігається, в нас не війна, в нас АТО, і ось в цьому певні, тобто юридичні формулювання. Самої проблеми, що війна після законопроекту не зникне, окупація, знову ж таки, не зникне, проблеми залишаються. Так, це важливий шлях. Ми повинні, власне, в тій чи іншій редакції цей закон приймати, можливо, в іншій редакції, але воно не вирішує ключової проблеми. То ви сказали, що цей законопроект потрібно приймати. Тоді який сенс? Тобто задекларувати певні речі, які... Так, нам потрібно, в принципі, визнати наявний стан справ, що склався. Що частина української території, вона є окупована і, врешті-решт, того ж відштовхуватися. Як проводити політику, як намагатися ці території повернути, якими шляхами. Тобто це вартувало зробити куди давніше, але краще пізно, ніж ніколи. Чому тоді цього не було зроблено, як гадаєте? Знову ж таки, ми говоримо про те, що значна частина політичних сил, вони, і, зокрема, є розбіжності щодо трактувань. Що стосовно того, ми спостерігали раніше, чи продовжувати торгівлю з цими територіями, чи не продовжувати. Яким чином це повинно робитися? Чи це повинно робитися у формі більш жорсткій, більш м'якій? Знову ж таки, на які компроміси ми повинні йти? Чи ми повинні відновлювати, чи мають бути соціальні виплати, чи не мають? Відповідно, це все достатньо дрібні, і тут варто розуміти, що це частково впливає на, зокрема, і політичні рейтинги, тому як кожна партія намагається залучити своїх виборців і показувати, що вони відстоюють власне інтереси цих виборців, взагалі ці політичні настрої, які є в суспільстві. Тобто, фактично, будь-який законопроект, і цей у тому числі, це є механізм для залучення певних дивідендів кожної партії серед населення. Або принаймні, щоб не втратити щось. Тому що куди більш ймовірно, якщо закласти певні контроверсійні речі, набагато легше втратити довіру виборців, здобути, можливо, її важче, але втрачається вона достатньо легко. Кому тоді з політичних сил, які, оскільки багато хто висловлюється, ми почули очільника «Самопомочі», почули голову президентської фракції, кому тоді віддають перевагу люди, чиї позиції? Насправді тут доволі важко судити. Єдине, про що можемо говорити, про теперішні політичні рейтинги. Як ми бачимо, що зарашні політичні рейтинги, вони для всіх політичних сил, які є в парламенті, які поза парламентом, вони є невтішні. Люди фактично розчарувалися у всіх політичних силах, і зокрема, навіть ті сили, які є в парламенті, вони не можуть претендувати на якусь суттєву підтримку. І тут, зокрема, стоїть питання і дострокових виборів, що більшість гравців їх не хоче, і інші питання. Чому тоді ці рейтинги були втрачені? Тому що люди недостатньо відчувають хід реформ, можливо, не вірять в ті реформи, які проводять народні обранці, урядовці? Насправді, згідно з нашими опитуваннями, є 3 базових індикатори. Коли ми запитуємо людей, як ви вважаєте, чи країна рухається в правильному напрямку, які індикатори для вас можуть служити, що країна рухається в правильному напрямку, це їх є основних 3. Перший – це покращення соціально-економічного становища людей. Банально,
зростання зарплат, зростання пенсій, зростання економіки загалом. Другий це вирішення конфлікту на Донбасі. Ну, фактично, і найбільшість відповідає, що... Але тут дуже важливо, що питання конфлікту на Донбасі, воно вже є фоновим. Воно вже не настільки торкає людей, як це було на його початку. Це означає те, що так, люди говорять, коли ми запитуємо прямо, яка проблема зараз для України найважливіша, так, люди відповідають війна. Але чи займає вона думки людей в основному? Мабуть, все-таки вже ні. Це вже певний больовий поріг, він підвищився настільки, що фактично воно вже настільки критичне. І третій дуже важливий аспект – це так звані посадки корупціонерів. Дуже великий накал нетерпимості до корупції, топ-корупції. І третім таким індикатором, про який говорять, що я вважатиму, що події рухаються в правильному напрямку, якщо я побачу реальні там тюремні ув'язнення для корупціонерів тощо. Це от такі три базових речі. Чого тоді чекають українці, зокрема, від, можливо, наступного пленарного тижня, який, власне, завтра вже розпочинається? Тому що говорили і про законопроект щодо реінтеграції Донбасу, говорили про законопроект щодо антикорупційного суду. Так само я бачила, що є питання про декларування представниками громадських організацій своїх статків, доходів. А от чого тоді чекають, згідно з вашими дослідженнями, українці? Ухвалення яких рішень? Знову ж таки, оці три базових критерії, які я назвав, ну вони є основними, але зрозуміло, що це не вирішується за один пленарний тиждень. І стосовно в тому числі цього антикорупційного суду, це один з запитів того, щоб там корупціонерам тюрми. Але тут, знову ж таки, є резонне питання, чи в такому вигляді, як зараз це є законопроект, чи його взагалі вартує приймати, чи він не буде лише просто для галочки, як свого часу зроблено було НАЗК, і яка НАЗК, по суті, так і не показала жодної ефективної роботи. І тут така сама історія може трапитися з антикорупційним судом, і навряд чи це буде прийняття законопроекту в цьому вигляді, як він є, навряд чи він може бути ефективним. І тут, насправді, якщо говорити не про тиждень, не говорити не про рік, а приблизно про рік, то тут ми ризикуємо потрапити у велику пастку популізму, тому що скоро вибори, порівняно скоро, через рік, але, відповідно, кампанії почалися вже зараз, і, відповідно, всі політичні сили, вони будуть зацікавлені в тому, щоб якось посилити свій рейтинг. Зокрема, урядові сили, вони будуть показувати там, як мінімум зростання життя або його видимість рівня життя. Опозиційні сили будуть казати, що все пропало, і тут дуже важкий період очікує в цьому році. І про це, власне, говорять, зокрема, ці опитані експерти, які ми здійснювали опитування експертів, що в тому числі задавали питання, що чекати Україні наступного року. От, власне, про ці речі дуже багато говориться. То чого чекати тоді, якщо ви кажете, що вже, скажімо так, передвиборні перегони почалися, і кожна політична сила, і урядовці будуть намагатися працювати над своїми рейтингами шляхом так само ухвалених рішень і законопроєктів. От ми згадали з вами вже про антикорупційний суд. Чи посилиться тоді довіру до процедури безпосереднього покарання корупціонерів? Особисто я не вірю в те, що це може суттєво вплинути на настрої людей. Вплине цей фактор, коли люди побачать не просто там грандіозні затримання, а реально, коли оголошують якісь судові вироки. Якщо такі судові вироки будуть, то, можливо, це впливатиме на рівень довіри до політичних сил. А наразі ми спостерігаємо, що ця спортивна риболовля корупціонерів, коли спочатку когось піймають, потім довго йде судове засідання, і цю людину виправдовують, або ж, в принципі, це судове засідання просто триває без жодних результатів, то тут скоріше можемо спостерігати про розчарування, а не про зростання цієї довіри. Відповідно, сам законопроект про антикорупційний суд, і вже який стане законом, він мало що дає. Без його імплементації, без його реальної дії. Власне, зараз додамо інформації безпосередньо щодо законопроекту про антикорупційний суд. Власне, документ відповідає нормам Конституції та рекомендаціям Венеціанської комісії. Про це повідомили в адміністрації президента України, передає видання «Інтерфакс Україна». Власне, законопроект про антикорупційний суд розроблений у відповідності з зазначеними документами. Сьогодні проект закону у Верховній Раді, тому всі дискусії про ті чи інші норми повинні проходити в рамках правового поля в українському парламенті. Нагадаю, що раніше видання «Українська правда» оприлюднила лист від
від МВФ. У листі до української влади було зазначено, що ухвалення президентського законопроекту про антикорупційний суд у його нинішній редакції означатиме порушення Києвом своїх зобов'язань перед міжнародними партнерами. Подання президентом законопроекту про антикорупційний суд мало стати кроком у правильному напрямі у питанні боротьби з корупцією. Однак щодо того проекту, який був поданий 22 грудня, у нас є серйозні застереження. Низка його положень несумісні із зобов'язаннями України за програмою співпраці з МВФ, а також суперечить рекомендаціям Венеціанської комісії. Законопроект створює юридичні можливості для додаткових затримок у створенні антикорупційного суду. Юрисдикція суду має відповідати юрисдикції НАБУ та САП. Такі досить контроверсійні думки і безпосередньо, як ми бачимо, міжнародних партнерів щодо антикорупційного суду. Якщо ми вже підійшли до того періоду, коли кожна політична сила, представники уряду будуть виборювати, скажімо, свої рейтинги більше, ніж інтереси суспільства, то чого тоді чекати далі? Ми на цьому з вами зупинилися. Насправді, єдине питання, про яке тут згадано, це, зокрема, стосовно юрисдикції НАБУ і САП. Зауважень є достатньо багато щодо цього законопроекту. Зокрема, насправді він достатньо виписаний хорошо, але є кілька таких, скажімо, правок, які руйнують фактично всю картину. Це, зокрема, і стосовно підслідності інших, і стосовно кількості цих суддів, стосовно добору цих суддів, стосовно міжнародних експертів, які би мали обирати цей суд. Зокрема, тут в одному з наших опитувань ми запитували людей, кому би ви довірили формувати цей антикорупційний суд. І тут насправді цікаві показники, тому що представникам президента довірили би 6%, депутатам від різних фракцій 10%, самим суддям також 10%. Є два пункти, яким людям би більш скоріше би довірили формувати цей антикорупційний суд. Це є експерти західних країн, це 40%, і представники антикорупційних громадських організацій, це також близько 40%. Відповідно, можемо говорити, що населення саме не довіряє власне цим суб'єктам законодавчої ініціативи, як президент, тобто чи не довіряє самому суддівському корпусу формувати цей антикорупційний суд. І тут насправді багато аналітиків говорять про те, що цей законопроект, він може застрягти в парламенті на достатньо довгий час. Будуть вноситися правки, буде його розгляд, або переноситися, або цей, і вже ближче до гострої фази парламентських виборів, тоді він вже буде ухвалений, і це буде називатися як певна перемога, як певне досягнення. І тут теоретично ми дійсно можемо розглядати такий сценарій. Варто зауважити, насправді, що особливих правок цей законопроект аж таких ґрунтовних він не потребує. Насправді там на день роботи, що його за день можуть зробити, довести до ладу. І насправді, якби в нас була інша Верховна Рада, тут особливого без скандалу ніхто не піднімав, тому що ці всі правки достатньо легко здійснюються в парламенті, і він на вихід виходить достатньо нормальний закон. Але, як ми знаємо вже з багаторічної практики, законопроекти, які потрапляють в парламент, скоріше стають гіршими після внесення правок, після його обговорення, аніж кращими. Це ми вже спостерігали на безлічі інших законопроєктів, тому саме така реакція, і в тому числі від західних партнерів. Тому що якщо ми зараз маємо на вході достатньо законопроект з багатьма такими нюансами негативними, то що ми будемо мати на виході? Можливо, це буде ще куди гірше. Але якщо все ж таки ухвалення законопроекту щодо закону про антикорупційний суд захочуть, скажімо так, представити як перемогу, то хто? Очевидно, що це нинішня коаліція, яка показує, що в них є політична воля до боротьби з корупцією. Стосовно тут, правда, парадоксально, коли тут є проблема, тому що перше, деякі депутати вже є під потенційними клієнтами, як і НАБУ, так і цього майбутнього антикорупційного суду. І тут часто вони заявляють про переслідування їх, як, в тому числі, що вони перебувають в коаліції, що є взагалі парадоксальним. Хоча, в принципі, про політичне переслідування завжди у кожній країні говорять, якщо починається якесь провадження. То в Україні є парадоксальна ситуація, коли члени коаліції говорять про політичне переслідування. І тут зрозуміло, що коаліція намагатиметься представити це як певну перемогу і їхню таку рішучу боротьбу з корупцією. Але чи вийде це? Для мене це малоймовірно виглядає, допоки вибачте, але населення вже перейшло цей бар'єр, і населенню треба чуть більше. Треба показати щось реально діє, а не просто декларування якихось намірів.
Які ще рішення будуть подолювати ті чи інші фракції, політичні групи, політичні сили, представники нинішнього парламенту, уряду найближчим часом? Я думаю, що вони будуть приблизно зберігатися з тим, що очікує населення. Значить, населення, я озвучив 3 фактори, на що очікує населення. Що з цього реалістично, скажімо так? Донбас, вирішити проблему Донбасу, очевидно, малоймовірно. Тобто цього чекати так, можливо, будуть якісь спроби, але це вирішення корупції, вирішення проблеми корупції, зменшення рівня корупції, це реалістично, але цього не дуже хочеться, тому що рідко бджоли виступають проти меду. Але, відповідно, третій аспект – покращення соціально-економічного становища. І тут, насправді, є проблема, тому що, з одної сторони, можна приймати рішення, які в перспективі будуть хорошими для економіки, але вони не дають швидких результатів. А можна давати швидкі результати, зокрема щодо збільшення мінімальної заробітної плати, але вони можуть аукнутися в більш середньостроковій і довгостроковій перспективі. І в принципі, багато експертів говорять про те, що парламентарі і уряд піти таким шляхом легким, отримати дивіденди під вибори, але потім прийдеться розгрібатися з негативними наслідками. От ви якраз згадали вже про підвищення мінімалки, якраз про це говорили після голосування за бюджет 2018 року. Там звучала цифра ледь не у 4 тисячі гривень. Обіцяв і прем'єр-міністр підвищення мінімальної заробітної плати у 2018 році. Чи відбудеться це, як гадаєте? Враховуючи те, що ми маємо розуміти, що буде ухвалення рішень на перспективу. Так, і тут, якщо не помиляюся, вже 3752. 3200. 3200 вже з січня підвищення було мінімальної. Але це не суть важливо. Насправді, от таких рішень вони можуть, як традиційно в Україні це бувало, вже перед дійсно гострою фазою виборчої кампанії, вони однозначно можливі. І тут коаліція знайде союзників під такі рішення, зокрема, та сама Радикальна партія. От, кого? Кого в союзники будуть брати цей питання? Тут щодо таких ініціатив, тут дуже гарно Радикальна партія за таке голосує, зокрема, стосовно скандального законопроекту «Купуй українське», яке в експертна спільнота і громадянське суспільство назвало «Купуй втридорога, купуй в олігархів». І от таких багато контроверсійних речей можуть бути, власне, перед виборами. А крім радикалів, хто може доєднатися? І навіщо це радикальні партії? Тобто вони ж мають так само мати, скажімо, лобіювати певні свої інтереси, тоді, коли вони йдуть, фактично будучи в опозиції, на співпрацю з коаліцією. Радикальна партія, насправді, достатньо послідовно комунікує те, що вони нібито в опозиції, але от таке от рішення було прийнято завдяки тиску Радикальної партії. В тому числі це ми бачили, зокрема, і коли власне встановлювалася мінімальна заробітна плата на рівні 3200. Схожі меседжі лунали також від партії «Батьківщина», і я думаю, що мало хто з політичних гравців не буде до цього залучений. Вони будуть обстоювати це як власну перемогу. Крім Радикальної партії, може ще хтось зіграти на руку коаліції? Я проговорив, зокрема, про партію «Батьківщина», яка також про це заявляла під час минулого голосування. Решта залишаться самі по собі. Насправді, тут такі ситуативні союзники для популістичних дій, вони можуть бути всюди. І зрозуміло, що під час виборчої кампанії фактично всі методи хороші є. Насправді будь-хто з них може бути. І «Самопоміч», і інші парламентські сили. Тобто немає якихось виключно таких позитивних політичних сил в парламенті, які там твердо обстоюють свою позицію. Там для зради короткострокових дивідендів цілком можливо, що багато з них погодяться на це. Ну і ви при цьому сказали, що рейтинги у нинішніх представників парламенту, вони падають. Вони стабільно низькі. Стабільно низькі. Добре, стабільно низькі. Чому? Ну, точніше, чому? Добре, ми розібралися. Тому що недостатній ритм і хід реформ, тому що не ухвалюються потрібні населенню рішення. Як тоді, можливо, знаєте, в якій прогресії вони зростатимуть, ці рейтинги, з огляду на ті рішення, які будуть ухвалюватися, про які ми з вами говоримо, зокрема? Тобто це буде такий, знаєте, скачок, а потім все одно перед виборами люди будуть робити вже свій вибір більш холодно чи ні? Насправді наступний парламент,
зараз за більш ніж за рік до цього дуже важко буде прогнозувати, але наступний парламент, він може бути дуже роздробленим, тому що може пройти достатньо багато політичних сил, і тут в тому числі ми будемо говорити про запит на нові обличчя. І цей парламент може бути дійсно дуже популістичним, де от велику кількість місць візьмуть представники партії «Батьківщина», в тому числі радикальної, можливо, партії. І тут з великою опаскою насправді можна чекати цих виборів, тому що зовсім не зрозуміло, як цей парламент потім буде домовлятися про наступні рішення і про не знаю, подальші реформи, тому що реформи мали би тривати ще довго. І це велика небезпека насправді. Ви говорите, коли почнеться гостра фаза? Коли почнеться гостра фаза? Ну це вже ближче, тому що гостра фаза починається тоді, коли вже виборці не встигнуть забути певні речі до самих виборів. Тобто це може бути насправді і місяць, і 2, і 3, максимум 3 місяці до виборів, тому що далі це вже може призабутися, що було. Відповідно, варто очікувати вже ближче до самої дати виборів. Хоча зрозуміло, що фундамент для цього закладатиметься ще задовго. Так от, з огляду на ті позиції, які наразі займають фракції, політичні групи, хто з нинішнього парламенту, зрозуміло, так, що претендент, напевно, кожна фракція і кожна політична група. Хто реально має шанси? Коаліція, до прикладу. Давайте я не буду сказати про майбутню коаліцію, чи про цю теперішню? Про цю теперішню коаліцію я говорю. Я думаю, що зараз найкращі позиції є «Батьківщина», тому що вони з лідера стабільно, порівняно високий рейтинг стосовно з іншими. І, в принципі, вони можуть розраховувати на майбутні дивіденди якісь на наступних виборах. Але, зокрема, тут все буде залежати, зокрема, як буде розвиватися ситуація і далі. Просто якщо б зараз вибори були б зараз, то найбільше скористалася б «Батьківщина» з цього. І опозиційний блок. Так, а якщо взяти, до прикладу, нинішню коаліцію, які шанси? Зараз з тими рейтингами, які в них зараз є, вони є надзвичайно низькими і, відповідно, зрозуміло, що їм ці вибори не вигідні, тому що коаліція буде вже інша. Вони вже не зможуть зберегти більшості у парламенті. Зрозуміло, що є питання про виборчу систему, тому що виборча система – це вже половина від результатів виборів, тому що з яку ми виборчу систему поставимо, а в нас традиційно майже перед кожними виборами вона змінюється, від того залежатиме великий відсоток, власне, розподілу мандатів. На які компроміси, як гадаєте, готові наразі у парламенті для того, щоб задовольнити потреби громадян? Об'єднуватися у певні нові угрупування, розширювати коаліцію, до яких рішень можуть вдатися? Це насправді, знову ж таки, дуже важко про це говорити. Єдине, в українському суспільстві є стабільно високий запит на нові обличчя. Чому? Тому що нові обличчя дуже швидко стають старими. Здавалося б, парламент у 2014 році оновився фактично наполовину по своєму складу, але ці обличчя вже сприймаються як давно старі, які вже всім набридли. Водночас поки що немає якогось запиту на якогось, точніше, є запит на якогось нового лідера, але не зрозуміло, хто ним може бути. Свого часу ним намагалися зробити Надію Савченко, яка дуже швидко наростила рейтинг, дуже швидко він в неї впав. Можливо, інші. Зараз йде питання про Вакарчука і про інших. Знову ж таки, йде пошук якогось несистемного політика. І насправді запит на нові обличчя, він може зіграти як в хорошу сторону, так і в негативну. Тому що так, це може бути дійсно якась якісна нова політична сила, яка прийде і буде послідовно впроваджувати свою політику, але набагато й менш ймовірно, що це буде популістична сила, яка скористається таким запитом і прийде просто на хвилі цієї спонтанної підтримки і почне, власне, займатися популізмом. Чи слід чекати якихось реформ у 2018-му і найближчим часом? Згідно з того опитування експертів, яке ми проводили, фактично всі відмічають, що і так невисокий темп реформ, який ми спостерігаємо нині, зменшиться ще більше.
І тут особливих сподівань на якісь суттєві реформи серед експертів немає. Є скоріше сподівання на ті реформи, які були початі, які в принципі мали впроваджуватися. Зокрема, мова йде про медичну реформу. На неї є певні сподівання. Зокрема, є великі надії на команду нинішнього міністра охорони здоров'я і щодо впровадження цієї медичної реформи. Стосовно інших реформ, тут експерти доволі песимістичні і вважають, що головне, щоб не трапилося відкату, а про якийсь поступ вже говорити, мабуть, запізно. От якраз питання виборчого законодавства. І власне про виборче законодавство також доволі песимістичні оцінки, тому що цей кодекс, який був прийнятий в першому читанні, він здебільшого невигідний для тих політичних сил, які є в парламенті. І насправді дуже малоймовірно, що без зовнішнього тиску, без зовнішніх якихось пертурбацій парламентарі зможуть прийняти якийсь якісно новий виборчий закон. Так можуть зробити а-ля відкриті списки, чи так списки відкриті для широкого обговорення, як називається один з законопроєктів, але це зовсім не ті виборчі системи, які, власне, адвокатує, які, власне, лобіює що громадянське суспільство, які адвокують експерти. І тут ми можемо спостерігати, що, можливо, буде якась косметична зміна або зміна, яка вигідна, в принципі, для тих політичних сил, щоб зберегти свої місця в парламенті. Тому що от зарашня система, коли половина депутатів обирається по партійних списках, половина по мажоритарній системі, вона, в принципі, задовільняє ті сили, які є при владі, тому що за рахунок мажоритарників можна доформувати достатньо велику політичну силу. І відповідно, що взагалі мажоритарна система, вона функціонує там в країнах, там в Британії, Штатах, вона сприяє стабільній партійній системі. Але знову ж таки, чи потрібні Україні зараз стабільна партійна система, якщо нас не задовільняють ті політичні сили, які є зараз при владі? От знаєте, ви згадали про такий момент, що найбільше сподівань українці покладають на медичну реформу Не самі українці, а експерти опитані. Експерти опитані, так, я перепрошую. На медичну реформу безпосередньо пані Уляну Супрун і її команду, яка наразі займається реформуванням у Міністерстві охорони здоров'я. А от у самого очільника Кабміну яка ситуація? Наскільки довіряють Володимиру Гройсману, бачать його, скажімо, там бажання щось змінювати і реальні дії? А насправді серед тих політиків, які є на видноті, експерти назвали, зокрема, Володимира Гройсмана політиком року, не більше і не менше. А зокрема, навіть Петро Порошенко, він є на другому місці. Найбільш помірно позитивно оцінили Гройсмана, тому що, можливо, із-за того, що він, як мінімум, менше був залучений до якихось контроверсійних дій. Можливо, не відбулося якогось суттєвого поступу, але потрошки уряд щось зробив, і він тут був у більш вигідному світлі, ніж в тому числі президент чи Верховна Рада. Зараз я не говорю про настрої населення, виключно про експертну думку. Зокрема, якщо говорити про невдах, то найбільшим невдахою назвали Михайла Саакашвілі, експерти, що також, в принципі, зрозуміло. І тут насправді кандидатура Гройсмана, вона є доволі, скажімо, сприймається менш негативно, ніж інші політики. Чи погано те, що прем'єр обіймає першу позицію, а не президент? Насправді, якщо ми говоримо про виконавчу владу, це, мабуть, добре, тому що, власне, уряд відповідальний за основні реформи, мав би бути відповідальний за основні реформи, які здійснюються в країні. Президент є, власне, головною держави, головою, гарантом Конституції, і, насправді, це, можливо, є позитивним сигналом. Також є певним позитивним сигналом, коли ми просили експертів оцінити певні складові соціального життя, зокрема там економічну ситуацію, рівень демократії, стан свободи слова, рівень корупції. Насправді показники відрізняються не суттєво порівняно з минулим роком, але зростання зовсім мінімальне, але відбулося. Якщо населення, серед опитувань населення стабільно тенденції, що стало гірше порівняно з минулим роком, але це насправді є така характеристика суспільної думки, тому що в Україні майже завжди говорять, що за минулий рік стало погіршення, і це характерно для всіх опитувань, то для
експертних опитувань є певна позитивна динаміка. Зокрема, там рівень демократії оцінюється переважно позитивно і ще чуть-чуть зріс. Чуть-чуть покращився оцінка економічного становища, хоча вона залишається на низькому рівні. Трошки покращився рівень корупції, тобто зменшився. Але знову ж таки, всі ці зміни, вони є дуже несуттєвими. Вони є меншими, ніж є запит на них. Тому що запит є те, щоб швидкі рішення, запит, щоб стало краще, швидше. А всі ці зміни, вони є дуже такими тактичними, дуже поступовими. І вони дуже легко відкочуються назад. Знаєте, мені цікаво, ви сказали, що першість серед експертного середовища політиком року назвали Володимира Гройсмана. На другому місці ми вже знаємо, що Петро Порошенко. Хто ще до п'ятірки потрапив? Ой, насправді серед голосування за невдах було набагато більше, ніж за тих, хто став політиком року. Насправді, було виражені дві кандидатури, це Гройсман і Порошенко. На третьому місці була відповідь «немає таких». Власне, що не було успішного політика впродовж 17-го року. Знову ж таки, як не парадоксально, знову ж таки, на четвертому місці назвали цього ж Саакашвілі, які інші назвали основним невдахою. Тому, відповідно, тут є певна контроверсійність фігури Саакашвілі. Так, він провалився зі своїм змаганням масових протестів, з тим, що він втратив, скажімо, громадянство України. Його акції зазнали, в принципі, невдачі. Але, врешті-решт, якихось тактичних цілей він добився, це вже більше, ніж інші політики. Ну і Юлія Тимошенко на 5-му місці, хоча минулого року вона, якщо не помиляюсь, була другою, в 16-му році. А якщо брати невдах? Невдах, кому не вдалося? Так, це Саакашвілі. Саакашвілі, ви сказали? І знову ж таки другий, і там Порошенко. Тому ми бачимо завжди таку контроверсійність в оцінках. З одної сторони, ця людина може бути успішною, а з другої неуспішною. І в тому числі навіть одні і ті ж експерти, вони часто називали одну кандидатуру як і успішну, як і неуспішну. Тому важко говорити, що в нас хтось став виключно успішним чи виключно неуспішним. Якщо брати голосування за невдах, то Саакашвілі, Порошенко, а чи визначилися із третім? Юрій Луценко. Юрій Луценко, зокрема, в той момент, коли Юрія Луценка призначали на посаду генерального прокурора, ми здійснювали експертне опитування, в тому числі запитували, як ви до цього ставитеся, чи це позитивно, чи це негативно. Більше експертів утрималися від відповіді, сказали, що це, в принципі, частково позитивно, частково негативно, і що це може до різного ефекту призвести. Так. Але потім стала формуватися більш зважна картина, коли, в принципі, Юрія Луценка почали його діяльність доволі низько оцінювати, в тому числі після того, як він заявив, що він йде полювати на велику рибу, але полювання на велику рибу більше нагадувало спортивну риболовлю, коли спочатку затримували, потім відпускали. І це, в принципі, також негативно позначилося на його сприйнятті. Мені цікаво знати, наскільки думка експертного середовища щодо вдалих і невдалих політичних фігур збігається із думкою населення? Частково збігається, тому що в опитуванні населення політиком року в другий рік поспіль, чи навіть третій, називали Петра Порошенка. І це зрозуміло, тому що він найбільш видна фігура. Знову ж таки, найбільшим невдахою називали також, здається, Міхаїла Саакашвілі. Але в тому числі його називали його назвали політиком року. Тобто 7% опитаних назвали Міхаїла Саакашвілі політиком року і 6% Юлії Тимошенко. Відмінність є стосовно кандидатури Гройсмана, якого назвали політиком року лише 5% опитаних, тобто вдвічі менше, ніж Порошенка. Порошенка 10%. А в експертному топі він є першим. Відповідно, тут ми можемо говорити, що все-таки є певні розбіжності між цими опитуваннями. І так само є розбіжність стосовно пріоритетів. Якщо ми назвали 3 пріоритети для населення, то 3 пріоритети для експертів, вони частково відрізняються. Зокрема, там включено питання стосовно реформи судової системи. Її немає серед пріоритетів для населення. Так само високо в топі пріоритетів для експертів стоїть виборча реформа. Її також немає серед пріоритетів для населення.
І тут можемо говорити те, що ці речі не завжди збігаються. Коли ми часто говоримо громадянське суспільство і загалом населення, часто вони можуть відрізнятися, ці речі. Пане Андрію, дякую дуже. Наш ефірний час добігає кінця. Дякую вам за розмову, за те, що розповіли нам багато цікавих, дійсно важливих речей, що стосуються нас і усієї країни. Андрій Сухарина, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Я прощаюся з вами до завтра. Надалі у цій студії вітайте мою колегу Христину Стець. Я бажаю вам тільки хороших новин.